Як зазначив сільський голова Степан Савчук, у Підгайчиках головною проблемою є дороги. Хоча центральні виглядають пристойно, а от віддалені у жахливому стані. Однак він зазначив, що з допомогою районної влади ці проблеми будуть вирішуватися. Я рахую, що дороги в нашому селі нормальні, але є такі вулиці, які ужасно ні пройти, ні проїхати. Як сказали, найкраще це, знаю, це є перша це дорога, це Помірки. Через те, що там дуже погана дорога, в даний час через ту вулицю трактори борду вивозять. І кожен день йде декілька машин, декілька тракторів проходять ту дорогу, можуть представити, що з тої дороги робиться. Це є одна проблема. Хоча кожен рік ту дорогу ми ремонтують, ми підтримуємо трохи. Проблеми сміття у населеному пункті вирішуються. Сільські депутати на своїх вулицях разом з мешканцями прибирають. Працює в селі комунальна служба. А от співпраці з австрійською фірмою «Аве» не вийшло, каже Степан Савчук. Зараз через тиждень в нас на свята буде служба. Всі будуть прибирати, робити порядок. Прошу до вас, мусор ми то й вивеземо. За які кошти? Того року всі повністю за свої кошти вивозив. Цього року, напевно. Бо ви думаєте, що сільська рада має бюджет наповний, і вона це все може вивозити мусор безплатно. Якщо того року з бюджетної районної держави дала кошти 1000 гривень на благоустрій села, цього року копійки не дала. Копійки не дала. Бо такий бюджет. Я розумію, що це криза зараз. Але не повинна ця криза відбуватися на наших в нас в дії. Ми повинні самі з цього виходити. Дісталося на горіхи і виконуючому обов'язки директора спиртового цеху. Його звинуватили у забрудненні річок відходами виробництва. Однак керівник зазначив, що він діє в межах закону, а екологічного стану не порушує. Зате зобов'язується відремонтувати дороги, якими їздить важка техніка підприємства. Підсумував зустріч голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, що Підгайчики для нього як рідне село. Тому він докладе всіх зусиль, щоб населений пункт став кращим на Коломийщині. Я думаю, що на майбутнє село буде ще краще працювати. Я буду щось помагати. З вашою допомогою село повинні бути Підгайчики саме краще в районі. Ви зі мною згідні, Підгайчики, Турка, так як тримали до цього часу, повинні тримати і в майбутнє. Робочих місць. Ну, робочі місця. Так. Буде, є завод, ви ще й так нормально, ви ще й так в вашому селі нормально, тому що є завод, де працювати, агрофірма працює, а є такі села, що немає нічого по району. А по району є 79 сіл і 83 селища. Питання всюди стоїть, тяжко стоїть, але я думаю, що будемо проходити те, що повинно було йти робота. Ну, відновлювати це треба і вас залучати. Це треба відновлювати всім. І будемо відновлювати, тому що будуть якісь інвестиції. Зараз робиться повністю паспорт Коломийського району, де в паспорті є кожне село, і кожен голова сільради дає перспективу, яку він бачить в своєму селі. А оскільки звіт відбувався у Зелені свята, то сільський голова приготував ще й концерт для односельців. Всім присутнім дарували своє мистецтво учні студії дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» під керівництвом заслуженої артистки України Алли Кобилянської. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».